Колеги, чи є якісь заяви, повідомлення? Прошу. На моє ім'я не тільки, мабуть, на ім'я, надійшов такий лист звернення колективний. Мешканці села Торшиці, батьки та учні, вихованці Торшицької школи звертаються з проханням внести зміни щодо відміни рішення 41-ї сесії Ставищенської селищної ради 8-го скликання щодо ліквідації нашого навчального закладу. Відповідно до законів України про освіту, кількість учнів в Торшицькій школі відповідає нормам. В кожному класі навчатиметься по 5 учнів, а в садочку більше 15 вихованців. Є перспектива на наступні роки. Відстань до Іванівського закладу більше 19 кілометрів, до Стрижівського закладу більше 15 кілометрів. Час на таке перевезення перевищує 15 хвилин, а це суперечить санітарним нормам перевезення молодших школярів та вихованців в садочках. Чому не створити нашу школу філією будь-якого навчального закладу громади, де б наші діти навчалися? Задумайтесь, у якій годині потрібно розбудити дітей віком від 2,5 до 9 років, щоб відправити в школу. А хто їх заспокоїть, коли вони плакатимуть? Ви в своїх відправили на таке навчання? Яке то буде навчання, коли дитина весь ранок буде плакати? Ніхто з батьків не погодиться відправити нашу свою маленьку дитину в інше далеке село. А це означає, що дошкільна освіта буде знищена, а початкова принижена. Самі знаєте чому. А як забезпечити безпечне перевезення таких наших дітей? Що робити, коли повітряна тривога буде під час маршруту? Адже йде війна. Наша школа має достатню кількість вчителів, має необхідну матеріальну базу, має відмінне інтернет-забезпечення, укриття. Школа повністю відповідає санітарним нормам, що підтвердила комісія Департаменту освіти і науки України, яка відвідала наш заклад 05.07.23 року. Комісія також зазначила, що якість освіти в класах, де навчається 5 учнів, нічим не відрізняється від якості освіти у великих класах. Навпаки, у класі з 5 учнями вчитель приділяє увагу кожному учневі максимум уваги і часу. За інноваційними технологіями таке навчання є і груповим, і самостійним. Є різні варіанти щодо зменшення фінансових затрат на утримання нашого закладу. Перенести початкові класи на крило закладу, де знаходиться на садочку. Це дасть змогу відключити половину закладу від опалення, переглянути штат. Школа має 8 виходів, тому у звільненому крилі можна розмістити сільську бібліотеку, сільську раду, медичну амбулаторію, пошту тощо. Тому просимо вас створити комісію, яка приїхала до нас і оглянула приміщення та розглянула інші варіанти щодо забезпечення нашого навчального закладу. Дякую. Шановні колеги, вся справа в тому, що рішення про ліквідацію Торчицького закладу прийняте на одній з попередніх сесій. Рішення вже вступило в силу і процес ліквідації розпочався. Зрозуміло, що це потрібно прийняти рішення в частині рішення. Тому я пропоную записати подібне звернення в протокол нашого сьогоднішнього засідання. Зрозуміло, що ми опрацюємо цей матеріал і на наступну сесію, коли буде готовий проєкт рішення, ми зможемо запропонувати відповідь людям, які сьогодні прийшли і їх цікавить дане питання. Будь ласка. Лариса Григорівна, дивіться, наступна сесія, так як ми проводимо її раз в місяць, буде вже напередодні початку навчального процесу. В разі, якщо буде ухвалене позитивне рішення, ми всі розуміємо, перш за все, головою громади, да? Якби визначальну роль в Євразії, то кількістю депутатів, які його підтримують у цій сесійній залі і так далі, то, може, не встигнуть з організацією навчального процесу? Встигнуть. Тому, дивіться, роботу, яку проводить одне лише село на теренах нашої громади, Торчицькі люди, це ініціативні люди, вони звернулися до мене, вони зверталися, мабуть, до кожного із депутатів, про те, щоб відновити навчальний процес в Торчицькій школі. Я також відвідував певний час назад цю школу, оглядав кабінети, вони всі в локальному стані, всі підготовлені, всі чисті, пофарбовані. Педагогічний колектив налаштований на зменшення кількості годин, на врізання заробітних плат, все лише для того, щоб зберегти дитячий садочок і хоча б початкову школу вчитися. Тому, шановні колеги, до вас всіх було звернення, я особисто до вас звертаюся.
Давайте підтримаємо цих людей. Давайте ми, слава Богу, ми їм надали сьогодні голос, коли декілька разів підряд їх взагалі не допускали в сесійну залу. Чому це, не зрозумієте, чому? Порушення закону з використанням працівників поліції. І давайте сьогодні ми обговоримо і, можливо, винесемо це питання на розгляд сесії про відновлення навчального процесу з 1 вересня 2023 року у Тречинському навчальному закладі. В якому форматі вже буде, чи це буде повноцінних 9 класів, чи це буде лише дитячий садочок і початкова школа, це вже на ваш розгляд. Але ну, я прошу вас підтримати, давайте підемо на зустріч, бо це маленькі діти, це наше майбутнє. Ми дамо їм можливість отримати освіту. Володимир, дивіться, я зрозуміла суть вашого звернення, але давайте теж виходити із ситуації, яка нині склалася. Наступна сесія буде 17 серпня. Це абсолютно достатньо часу для того, щоб підготуватися до освітнього процесу, якщо він буде продовжуватися так, як він продовжувався до цих пів у Тречинській школі. Тому сьогодні обговорювати це питання немає смислу, немає проєкту рішення, по-перше. Там, крім Тречинської школи, 6-7 шкіл. Тобто, за будь-яких обставин треба підготувати матеріал для того, щоб потім його голосувати. Зрозумійте нас правильно. Тому чисто з технічних питань, я впишу все в протокол, все, що ви сказали, все, що сказала пані Коновалюк, але тим не менше проголосуємо ми все це на наступній сесії, от і все. І часу для цього буде абсолютно досить. Я хочу додати свого колеги. Наскільки я пам'ятаю, що це законодавство передбачає затвердження мережі. Мережа затверджується перед навчальним періодом за місяць, а то й півтори. Ну, що ми будемо голосувати 17, коли вже маємо затверджувати буде мережу? Ми будемо просто людей буде по банку. Все правильно? Ні. Мережа не буде затверджуватися. Ні. Чому? Запам'ятайте раз і назавжди. Мережа реально затверджується на 5 вересня. Тому давайте не будемо зараз вводити дійсно бумагу. Ми все встигаємо і все зробимо. Я обіцяю, що це питання буде винесене на розгляд на наступну сесію. Ми всі все встигаємо. Тому давайте не будемо зараз швидити, а все, що ми почули сьогодні в залі, я запевняю вас, ви все побачите в протоколі сесії. І в запису. Тому, будь ласка, так. Шановні депутати, ще десь місяці, мабуть, 2-3. На одній із сесій, коли питання вже все це виносилося від шкіл, в тому числі і Тречинці, ми з Борисом Григоровичем після сесії підійшли до Леоніда Петровича, щоб дуже серйозно поставитися. Ми пропонували всіх зацікавлених людей, це депутати, які народ обирав. Це підприємці, які працюють, звичайно, на теренах даних сіл, звичайно, старості, і батьки, батьківський комітет, і, звичайно, ініціативна група, яка дійсно вже скільки вони ходять, вона хоча б Тречинця. Це так було б прийдуть в музеї, було всім брати із Тречинці. І щоб нас зібрали, і ми дійсно, так як зараз ми вертаємося до того, що нам треба просять створити ту групу. Ми просили з Борисом Григоровичем все ж 3 місяці назад. Ну чомусь було не зроблено. Це була помилка, як ми бачимо. От. То її треба виправляти. І я так зрозумів, що всі депутати налаштовані дійсно на те. Тим паче, що і я в Тречинці скільки разів і бачив всі ці приміщення і все. І обговорити це питання і вирішити. Бо дійсно, що робити тих маленьких діток возити там воювання, хоче ще туди. Давайте ми підемо на зустріч. І проголосуємо. Я так підтримую, що сьогодні треба поставити на голосування. Юрій Олексійович, такого пропозиція. Юрій Олексійович, я прошу вибачення. Я дала відповідь на питання, шановні депутати, на наступній сесії ми будемо розглядати це питання. Домовились? Все, що ми тільки що ми обговорили, буде занесено до протоколу сьогоднішнього засідання. Я не бачу, що можна додати. Можна. Юрій Олексійович, на попередніх сесіях, коли розглядали за запитання ще півтори роки тому, як ви пам'ятаєте, коли не пройшло запитання, пам'ятаєте, і спіч такий також емоційний, і не хватило голосів для того, щоб запустити процес громадського обговорення. Коли, в тому числі Лариса Григорівна казала, ми ж не закриваємо, ми тільки зараз громадського.
знаєте, в залі, коли там є сіл, я не бачу людей, не буду повторюватися, ви знаєте, яке це громадське обговорення. По сесії протягнули завдяки своїм депутатам. Але що найбільше мене бентежить, Юрій Олексійович, це те, що ви із Борисом Григоровичем підтримали це рішення, ви проголосували за. І в великій мірі завдяки вашим двом голосам це рішення було прийнято. От розумієте, в чому проблема. А зараз ви хочете показатися таким добрим і справедливим. Шановні чому колеги, ви раніше цього не думали? Шановні колеги, я вас дуже прошу, шановні колеги. Юрій Олексійович. Юрій Олексійович, давайте не будемо переводити все в скарбу. Ми з вами домовились, я пообіцяла, що на наступній сесії дане питання буде розглядатися. Всі почули? Все, рухаємося далі. Шановні, я вас дуже прошу, ми не будемо зараз проводити ніяких дебатів. На наступній сесії буде розглядатися ваше питання, тому не забирайте наш час, будь ласка. Все. Я вас дуже прошу. Величезне прохання, будь ласка, у нас нема мафії, не авторитаризм. Якщо просять люди, які до неї часто до нас приїжджають, давайте там. Шановна, скажіть, що ви хотіли. Все, я зрозуміла. Скажіть, що ваші виборці, що ж ви закриваєте їх? Будь ласка. Ви можете в депутатському корпусі проголосувати зміну.